Добрый день. Добрый. Скажите, в связи с чем остановлен автомобиль? Да, не з... водій ще перетнув врегульоване перехрестя на заборону 17 світлофора на перехресті маршала Бірюзова та героїв пожежників. Дякую. Добрый день. Доброго дня, патрульна поліція Антон Чиконовський. В связи с чем остановили автомобиль, если можно? В зв'язку з порушенням правил дорожнього руху. А що конкретно нарушили цей водій? З якою метою ви цікавитесь? Ну, я хочу показати роботу поліцейського. Підпорота номер 4 Панченко, моє прізвище. Я подійшов поінтересуватися, що іменно нарушив цей водій. Не дотримався вимоги знаку 5.16. Ага. Правил дорожнього руху. А що це за знак? За знак напрям руху по смугах. Ага, понял. Все, спасибо большое, удачного дня.